8 на годинниках. Наша інформаційна команда слідкує за подіями і далі розкажемо про найважливіші новини станом на тепер. Почнемо з оновленої інформації зі Сходу. Один військовий там поранений цієї ночі. Бойовики 14 разів обстріляли позиції армійців. Атакували з великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї, мінометів та гранатометів. Під ворожий вогонь потрапили позиції військових поблизу 9 населених пунктів Донеччини. Українські бійці боронили місцевість. За даними розвідки, двох окупантів знищили, ще трьох поранили. У Запоріжжі на здирництві затримали колишнього інструктора Нацгвардії та його подільника. Вони вимагали 5 тисяч доларів у жінки, яка втратила чоловіка-моряка і одержала значну грошову компенсацію від страхової компанії. Чоловіки спершу шантажували вдову, різали колеса на автівці, згодом спалили її машину. Врешті жінка звернулася до поліції. Зловмисників затримали на гарячому, їм загрожує до 7 років тюрми. Голові Херсонської облради Владиславу Мангеру ГПУ оголосило нову підозру. Тепер його звинувачують не в замовленні вбивства, а в побитті Катерини Гандзюк. Це передбачає позбавлення волі до 10 років. Раніше Мангеру закидали організацію вбивства, що передбачало позбавлення волі до 15 років або довічне ув'язнення. Нагадаю, минулого літа в Херсоні активістку Катерину Гандзюк облили кислотою, потерпілу з важкими опіками шпиталізували, згодом перевели до Києва. Після десятка операцій 4 листопада вона померла. Гірники Інгульської шахти, що неподалік Кропивницького, протестують через масові скорочення. Там звільнили понад півсотню людей. Чому, з'ясовувала Олена Бринза. Підтримати колег, які лишилися без роботи, вирішили гірники Інгульської шахти. Накази про звільнення отримали 57 працівників. Дмитро – один з них. Це обурення, понятне діло, що 22 роки я тут працював, починав з лісарем, доработав до замначальника автобази, працював в горному производстві. Ну, а отак от виходить, що раніше були династії, а зараз корупція. Попри скорочення, обсяги видобутку урану керівництво зменшувати не збирається. Тож тим, хто залишився, доведеться працювати понаднормово. Дмитро Бондарєв розповідає, як гірничий майстер має допускати людей до роботи, контролювати охорону праці. Але тепер скрізь просто не встигатиме. Як я не зможу знаходитись в один час на різних місцях, скорочуються робітники підземної групи, в основному скорочуються. Ну, це все буде ляже на, ну, на наші плечі, на плечі робітників. Людей звільнили незаконно, впевнені представники профспілок. Кажуть, пропонували керівництву шахти перевести працівників на Новокостянтинівську шахту. Вона має розпочати роботу за кілька місяців. І так само, як Інгульська, входить до складу держкомпанії «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Але такі пропозиції проігнорували. Адміністрація нарушила законодавство о труді. Правкомы не дали согласия на увольнение наших коллег, кроме тех ребят, которые сами написали заявление, сказали, мы готовы уйти, мы нашли там, кто нашел работу. К сожалению, к нам не прислушались. Керівники шахти запевняють, про скорочення попередили працівників ще на початку року, а на такий крок пішли заради оптимізації, адже підприємство нині збиткове. 18-й год шахта, в принципі, сработала з великими убитками. И в 2019 году, имея такую цену реализации урана, фактически наше подразделение, ну, находится на грани остановки, банкротства. Поверьте мне, административный комплекс сокращен уже до такой степени, что сейчас балансируем на грани наших возможностей. Своє звільнення шахтарі оскаржуватимуть в суді, а вже в травні державне підприємство «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» чекає нова хвиля звільнень. Без роботи залишиться 300 людей, з них 80 – працівники Інгульської шахти. Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кропивницький. Майже 60 тисяч жителів Черкас досі не підписали декларації з сімейними лікарями. Обласному центру не вистачає трьох десятків медиків. Не поспішають приїздити й молоді фахівці з інших міст. Станіслав Кухарчук продовжить. У 5-му центрі медико-санітарної допомоги завжди людно. У цьому кабінеті обслуговують переважно людей, які не встигли укласти декларації. Тутешні сімейні лікарі вже мають по 1800 пацієнтів. Більше угод не підписують. У повітрі зависли щонайменше 15 тисяч містян з цього району. Взагалі, на нас це фундаментально. Я розкажу з абсолютно іначе.
Інна прийшла до чергового лікаря, щоб отримати направлення на аналізи. Каже, ситуація патова. Ще минулого літа вся її родина підписала декларації з дільничною лікаркою, але нещодавно та звільнилась. Інші медики вже всі зайняті. Надо йти зараз просити. Ну, це нормально. От я повинна прийти і попроситися. Один не прийме, пойду другому проситися. Ну, це милостиню або що? Така ситуація склалась через катастрофічну нестачу кадрів. Попри гідні умови праці та високу зарплату, в центрі не вистачає 6 сімейних лікарів і 5 педіатрів. Директор запевняє, чи не щомісяця подає заявки до профільних вишів на молодих фахівців. Та поки що безрезультатно. Ця цифра 1800 – це цифра не з потолка. Це реальна цифра, це та цифра населення, пацієнтів, які кваліфіковані і якісно лікар може доглядати. Така ж ситуація в інших медико-санітарних центрах Черкас. Місту не вистачає щонайменше 30 кваліфікованих лікарів. 3 фахівців очікують вже цього літа, але істотно це ситуацію не виправить, кажуть у міському департаменті охорони здоров'я. Зараз тут усі сподівання покладають на якнайшвидше впровадження реформи 2-ї медичної ланки і вивільнення спеціалістів вузького профілю, які згодом поповнять лави сімейних лікарів. Як тільки перейдемо ми на фінансування, зміну фінансування 2-ї ланки, я думаю, що вільні руки з'являться. На сімейних лікарів можуть привчатися всі. І хірурги, і акушер-гінекологи, тобто всі можуть, тільки їхнє повинно бути бажання. Щоб остаточно закрити питання із забезпеченням кваліфікованими медичними кадрами, один із місцевих вишів вже навіть отримав ліцензію на відкриття медичної кафедри. Та перших випускників доведеться чекати ще кілька років. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. У США від початку року майже 700 людей захворіли на кір. Це найдужчий спалах інфекції відтоді, як у 2000 році Сполучені Штати заявили про перемогу над небезпечним вірусом. Нині найбільше недужих зафіксовано у штаті Вашингтон та Нью-Йорку, однак медики побоюються поширенню хвороби, тож закликають людей робити щеплення. Шотландія планує провести новий референдум про незалежність до 2021 року. До такого рішення призвели дії офіційного Лондона, який досі не зміг узгодити вихід Британії з ЄС, пояснили в уряді країни. Щоправда, для проведення референдуму потрібна ще згода британської влади. Шотландці вже голосували щодо питання незалежності у 2014-му. Більшість, це 55%, висловилися проти. Бразильські індіанці влаштували протест у столиці країни, встановивши там табір. Різні племена виступають проти політики чинного глави держави. Представники корінних народів заявляють, що влада утискає їхні права і намагається відібрати землю. У середмісті стоятимуть упродовж 3 днів. Акції обіцяють мирні, з традиційними ритуалами і танцями. Ми не сприймаємо дій уряду, бо влада фактично зазіхнула на федеральну конституцію, що надає племенам гарантії про розмежування індіанських земель. Розігнатися до 130 кілометрів за годину на триколісному мотоциклі – мета британського підприємця. Він планує побити світовий рекорд. Заради чого – дивімося далі. Це гуркоче двигун зовсім не надпотужного спортбайка, а моторикші. Або тук-тука, як називають це триколісні мотоцикли в Таїланді. Там британцю Мету Евердові уперше довелося поганяти на місцевому транспорті. І відтоді мрія про власного залізного коня його не полишала. Якось вночі я переглядав сайт онлайн-аукціону і знайшов тайський тук-тук, який і хотів. Дружина пішла спати, а я тишком-нишком за комп'ютер купувати моторикшу. Вранці трохи отримав прочухана, але потім дружина заспокоїлася. У своїй ластівці шанувальник швидкості та адреналіну замінив кожен гвинтик, встановив японський двигун. Витратив 5 місяців і майже 30 тисяч доларів. Каже, зараз моторикша на вигляд краще, ніж коли зійшла з конвеєра 71-го року. І готова бити рекорди вже наступного місяця. Сподіваюся розігнатися до 130-160 км на годину. Ще треба трохи підправити кермо, щоб їхати було безпечніше. Для кращої аеродинаміки Мед зняв із тук-тука дах. А ще вирішив скинути вагу, тож не їсть зайвого. Усе не дарма. Вторговані за рекорд кошти збирається передати місцевому хоспісу.
Життя минає швидко, тож це той особливий день, який я не хочу змарнувати. Ліпше присвятити його добрій справі. А якщо усе вдасться, у планах двобій Давида з Голіафом, як каже Мед. Наприкінці року власник тук-тука позмагається з найшвидшим у світі сараєм на колесах. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Нехай останнє повідомлення у випуску нагадає вам, варто здійснювати свої мрії, навіть найдивніші. А почати можна вже сьогодні. Побачимося з вами о 9:00.